Так копать как нельзя. У нас справка есть. Ему можно играть. Нет, в копочках нельзя играть. Можно играть восьмом? Мне все равно. Ребята, даже не я. Нет, в копочках, Иваныч, нельзя. Только сороконожки. Слышишь, только сороконожки. Сороконожки или зал? Перебывай сандалики. Ребята, синяя, вас нет. Синяя, иди два. Поехали, поехали, все, играем. Звездный матч между командами ЕВО и Стурзу. Ну что ж, друзья, у нас наступный поединок между коллективами 112 Украина, телеканалу та коллективу АЗ-41. АЗ-41 у нас выступає в біло-чорних кольорах, своїх фірменних білих футболках з чорними крапленнями, ну, більше в них білих кольорів у формі. І також колектив 112-го телеканалу у темно-синій формі. Зараз 112-й несеться вперед. І там Олексій Косе все ж таки вибиває м'яч. Ну, перейдемо. Наверно, украли. Я з собою забираю. Да? З собою забираю просто. От Антону крикніть. Антон! Две вот баклажки ушли сразу с пацанами, воды вообще нет. Вот стоит баклажка. Хотя бы одну принеси. Ну що ж, склад колективу «Ево». Дев'ятий номер Гейкін Андрій. Ну, я вам скажу так, що номерів у них на футболках нема, але... Подожди. Все исправим. Все быстро исправляем. Все, видишь, исправил. Синики водой отвлекли. Агейкін з м'ячем зараз. Агейкін перекатує цей м'яч, віддає передачу. Все ж таки атакує 112 телеканал. Можна наліво віддавати. Віддає наліво і там вже атакує. Все нормально. 112. Отже, щодо складів команд, сьогодні хто присутній у нас на грі, то в колективу «Ево». Це Агейкін Андрій, сьомий номер Баштовий, Максим, десятий Клепка Антон. Не подумайте, пух. 13. Азе, я правильно. Десятий номер Клепка Антон, 13. Косе Олексій, восьмий. Мечинський Єгор, четвертий. Січкаров Іван, перший Тверяков Ігор. Все, три принеси, даже баклажки, баклажки. Отже, в ротах у нас Тверяков. Поки що. Ево катає своїх опонентів. Ево раз. Катує. Зараз Клепка. Клепка з м'ячем буде віддавати назад на Мечинського. Ні, все ж таки віддає він всередину. Вернули его второй, не надо. Олег. Назад, еще. Да, нормально. Первый командный фол. 112 Украины. Телеканал, первое командное порушение. И також щодо складу команды 112 телеканала. Зараз Баштовий. Який гол залітає. Ну, дуже такий... Баштовий. І Баштовий Максим забиває. У нас перший м'яч 1-0 на користь АЗ-41. Якщо сказати вам щодо складу колективу 112 телеканалу, то 11 номер Звеглянич Сергій, 8 Коробкін Сергій, 10 Кузнєцов Олександр, 4 Володимир Підгорний. Без номера у нас Піддубний Володимир, третій Темчур Іван, шостий Терелєв Микола, п'ятий Ярослав Шевченко, сьомий Максим Шилін, другий Олег Шостель. Рука,
руками, ворота, руками. Давай, давай. Нас тряхнули, нормально. Это для вас молодь. Столбах туда дать? Нет. Гейкін з м'ячем віде передачу на партнера. Там чисто відбирає Олег Шостель, але буде аут для колективу АЗ-41. Баштовий віддає передачу. А Гейкіна баштового, баштовий. Браво. Впадіння. Який забив, забив опять баштовий. Вже два забив сразу. Максим Баштовой оформляет дубль на 6-й минуте. Дальше. Главное, впереди команда. Может, тайм-аут уже? Шостель йде передачу, обігрує зараз. Гравець колективу 112 Україна. Це у нас, я так розумію, піддубний Володимир. Ярослав Шевченко. Проще, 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 проще. Це не смотрите. Возвращаємося, Егор. Можна віддавати зараз. Шостель віддає. Шилін. Шилін там боротьба. І Твіряков все ж таки забирає м'яч у ворота. Забирає м'яч у руки. Передача на Олега Шостеля. М'яч не вийшов. Олег Шостель з м'ячем. І все ж таки Олексій Косе. Олексій Косе видряповує цей м'яч. 3 в 1. 3 в у воротаря зараз. Атакують і не забиває Максим Баштовий. Ну, яка передача, такий, в принципі, удар вийшов у Максима. Так трохи не точно. Шосталь, Шосталь атакує. Олег Шосталь. Передача. І тепер Максим Баштовий вже атакує. Шилін пробиває. Друзі, ну, непоганий постріл. Порушення правил, друзі. Перший командний фол у Ево. По одному фолу мають колективи. Зараз буду бити. Непогано задумав зараз. У нас гравець колективу 112. Пробив з носка. Так у дальній кут. В дев'ятку. Але м'яч не зайшов. І забиває 112-й. 2-1. Відіграють вони один м'яч. На 7-й минуті матча Олександр Кузнєцов. І Олександр Кузнєцов забиває цей м'яч. 2-1. Ось так, Ево не забили. Зараз може бути 2-2. Ні, все ж таки Твіряков у нас рятує зараз ситуацію. Йде передачу Олексій Косе на Антона Клєпку. Клєпка, як же ж не забуває, там Єгор М'ячинський. Це вже другий момент, коли, в принципі... Шосталь, Шосталь. Ну як же ж піджали зараз. І тепер вже атакує 112. Ось так, спочатку вони пропустили два м'ячі, зараз вже повинні відігравати. Зараз технічно Гейкіна прибрав. Гравець колективу 112. Зараз Гейкін. Гейкін, гарна передача на М'ячинського. І від М'ячинського виходить м'яч. Дякую.
Коль, дома останься. Не последний. Антон Клепка зараз атакує. Атакує Антон Клепка, віддає передачу на партнера, і той пробиває і не забуває. Все ж таки, 112-й зараз атакує воротар колективу. 112-й зараз Агейкін, Агейкін. Ну, зупинилося, треба все ж таки більш швидше зараз. Зараз може бути помилка, але там баштовий. Баштовий. Віддає все ж таки назад. Антон Клепка. Відкройся надалі. Хорош. 10 минут до завершення першого тайму. 10 хвилин у нас першого тайму пройшло. Зараз передача під Дубний. Там приймає м'яч. Хотів якось технічно зіграти, але Олексій Косе не дає, це надійний захисник. Все ж таки Косе виборює вже третій м'яч в цій позиційній атаці. Непогано, вдається трохи у 112-го там нав'язати боротьбу. Баштовий, чи буде віддавати? Як же ж його прочитав? Два в одного виходять гравці колективу 112 Україна. Можна пробивати зараз, робити 2-2. Ось так, череда помилок від колективу Ево. Вони не забували. Два стопроцентних моменти, так точно. Рахунок вже мав бути 4-0, але рахунок 2-2. І тайм-аут бере колектив Ево. Готово, синий вратарь. Нормально, плечо в плечо, нормально. Левый один. Хорош, что ты делаешь, блядь? Три, два, один, два. Помог. І знову не забуває АЗ-40, команда ЕВО. Щось її хто трохи запутав, це колектив не АЗ-41, колектив ЕВО у нас грає. Вибачаюсь перед глядачами, просто багато гравців у нас грали в колективі раніше АЗ-41, але сьогодні це колектив ЕВО. Раз Агейкін з м'ячем. Агейкін, Андрій, Андрій буде обігрувати. Андрій. І буде вводити у нас Агейкін, вводить м'яч. Антон Клепка, Клепка з м'ячем, можна віддавати назад на Агейкіна. І можна бити вже, Агейкіну було, але хоче він якось дуже, дуже замудрено це все діло зробити. І буде аут.
Башто виб'є! Друзі. Рахунок тут 2-2. Вже 13-та хвилина. 14-та хвилина йде. Ну, повинні вже ж Ево більш так... Кидання, Шосталь віддає на Шиліна, і Шилін забиває. Друзі, ну це фантастика. 3-2. 3-2 на користь колективу 112 Україна, і Ева у нас сьогодні поки що виграє. Не біжуть назад гравці колективу Ево. Вони гарно розпочали, почали розкатувати. Зараз Шосталь атакує. Шосталь. Он извиняется, что не видно. Взял его так туда. Баштовий. А тепер Олег Шосталь. Олег Шосталь віддає передачу на Шевченка. Ну не йдуть назад. Дивіться, 3-2, 4-2 атакують гравці колективу 112. Там Баштовий тільки повернувся. Ну трохи так голову він опустив вже, я не знаю чого. Клепка. Передача на Гейкіна. Гейкін. Побіжав я. Гейкін думає, як віддати краще. Непогано на Антона Клепку можна віддати. Знову атакують. Ну дуже непогано. Зараз 112-й атакує. Знову удар. Олексій Шевченко. Завершення першого тайму 5 хвилин. 5 хвилин у нас до закінчення цього першого тайму в цьому матчі. І зараз Баштовий з м'ячем. Ну, Ево таке враження, що вони не хочуть. Якось вони не хочуть. Трохи вже починає нервувати. І вибиває там майже з лінії воріт. Вже Олег Шосталь несеться, віддає передачу, можна бити. І ледь-ледь та автоголу не було, друзі. А поєдинок то цікавий, всі думали, що буде не дуже цікаво. Зараз передача на Шосталя, Шосталь можна вирішувати там головою. Тваряков просто творить дива. А Гейкін. Гейкін, можна віддавати передачу на Олексія Косе. Під ліву ногу можна бити. Віддає все ж таки передачу і... Антон Клепка забиває з передачі. Антон Клепка забиває цей м'яч все ж таки. 3-3. Рахунок зрівнялись. Ево. Шосталь. Фол! Грай, фол! Фол! Два фола! Раз, два! Сразу два фола для команди 112 Україна. 112 Україна порушує правила вже два рази. Чотири командних порушення у 112-го, і Ево буде пробувати штрафний удар, небезпечний досить. Гейкін розігрує, віддає на Олексія Косей, там Шосталь. Шосталь віддає гарну передачу, можна бити, там Агейкін. Ой, явно вибив м'яч білий. Вибив м'яч у нас Андрій Агейкін. Mm-hmm.
там вже хотів якось рукою підіграти Ігор Мячинський, але він цього не зробив і правильно, тому що це було б або вилучення. Свободний удар, синій, це не шоу. Женя, свободний. Шосталь. Прямо у голову Гейкіну влучає, вже Гейкін дає на баштового, баштовий забиває м'яч. 4-3. Баштовий. 19-й матч Максим Баштовий. Свої 3-й гол, 3-4, 3-3, перебігає Макс Ево. І забиває Максим Баштовий, робить рахунок 4-3 на користь Ево. Ну це вже, в принципі, схоже на колектив Ево, той, який і являвся у нас фаворитом цього матчу, очікував. Зараз дивіться, знову баштовий біжить, там дивіться, Олег Шосталь намагався якось, і Мічинський б'є. Ну, друзі, там в межах, в принципі, правил, там якось падав вже Олег Шосталь. Як обігрує зараз, знову обігрує, це не порушення. І перша половина зустрічі у нас завершилась. 4-3 Ево у нас попереду. Вона пропускали, тому що довго не мінялися. Що? Ти проіграєш. Ну, я звідти жив виграти, вижу. Саня, що, як там? Здорово, старий. Що, ти був? Да. Ти знімаєш мене? Скільки, пожалуйста, бутилку, да? Ні. Так ні, я поп'ю зараз верну. Давно не грав. Що ж, друзі, у нас розпочинається другий тайм. Зараз Олексій Косе може зробити 5-3, але він цього не робить. Знаєте що? Яку, в принципі, цікаву річ я помітив, це те, що колективи 112 Україна та колектив Ево – це останні колективи, які замикають лігу Нікофлекс. Забиває Єгор Мечинський, капітан колективу Ево. І робить рахунок 5-3. Мечинський. Єгор Мечинський делает счет 5-3 в пользу Ево. А на него пас кто-то дал? 21-й. Вот тот Дани? А. Жень! Клепка голевая. І Клепка голеву передачу віддав у нас Антон на Єгора Мечинського.
Так от, по 3 бали мають колективи до цього матчу Ево та 112, тільки по одній перемозі мають колективи і по 6 поразок. Ну, за 7 зіграних матчів вже в цьому дивізіоні, в дивізіоні Нікофлекс, Лізі. Чесно скажу вам, ну такий показник не дуже. Сьогодні програла команда Гетьман. Вона знаходиться на 9-й позиції. І той, хто виграє сьогодні, може вийти на чисте 9-те місце, можливо, навіть на 8-ме. І зараз... Владимир Подгорний на 22-й минуті матча, ділає счет 5-4 в пользу команди «Евро». Рахунок 5-4. Чи буде атакувати зараз колектив 112? В принципі, що я вам скажу, зараз Олег Шостель... Перший фол 112 Україна во втором таймі. Перший фол, давай. Те, що Олег Шостель у нас на заміні поки що. Знову неточна передача, м'яч залишається у Ево. Білий. Можна бити, але там все ж таки в захисті відіграє у нас колектива 112-го. Віде передачу. Ух. Ну, м'яч там. Подожди, подожди. Та куди? Він, блядь, притикує м'яч і прямо грає в Брюсселу. Зараз... Я тебе в свій ударив, блядь. Ну тот выйдет. А вы там мяч синий, по-любому это. Можна атакувати зараз колективу Ево. Можна зафінтитися. Зараз Агейкіна. Агейкін віддає передачу баштовий, але все ж таки там воротар зіграв. Так, синій зіграв по-любому, запасу. Ну і зараз у нас все ж таки атакує. Клепка буде бити. Гарно приклався він до м'яча. Але він полетів вище, виріт, значно. І Шостель. Ось попереду Клепка відпрацьовує в захисті, віддає вперед на Гейкіна. Баштовий буде обігрувати в бровку, чи буде бити, забиває гол. Максим Баштовий забуває рахунок 6-4 на користь колективу Ево. 25-й хвилині зустрічі. Так беріть м'яч, Маша. А, гоже, подожди. Да, такой на голы, футбол открытый, да? Тільки що не забиває. Завершення матча 15 минут. 15 хвилин ще грати, є тільки один командний фол. Передача вперед. Ви забили, вони розіграли центри, ребята. Вратарь взагалі не касався, Єгор забили. Взяли сразу. Спина, Максим. Ні, чоловік! Просто проверка, понял? Зараз атакую. Ну ні, ну це не порушення правил, друзі. Подожди, уваж, Адаш. Ще раз, ще. Ні, подожди, уваж. Фарплей. Время йде. Давай, время, останови время. Время матча остановлено. Ну он пробил и как будто подскользнул. Давай, играйте. Передача.
Розпродача. Шилін. Шилін з м'ячем. Шилін відпрацьовує. У нього скользкий. Алло, алло, алло. Настасья, с ним, правый, правый. Не надо, не надо. 6-4, не надо. Єгор Мельчинський хоче заробити зараз картку чи що. Дуже цікаво. Вперед. Буде атакувати у нас колектив 112 Україна. Можна подавати зараз цей штрафний. Віддає на Шиліна. Шиліна зараз атакує у нас Олексій Косе. Феряков з м'ячем, Олексій Косе, можна атакувати, Агейкін набирає по правому флангу, можна віддавати на Агейкіна, Агейкін може вирішувати. Але там Олег Шосталь. Передача, як же ж б'є непогано зараз. Баштовий, можна віддавати. Єгор Мічинський з м'ячем. Мічинський, передача Олексій Косе. Знову відпрацьовує назад на Мічинського. І ось Мічинський атакують. Ну, дуже гарно позиційно зараз розіграли. Передача Косе. І буде знову розігрувати у нас аут колектив «Ево». Косе. Можна бити з носка. Віддає на Агейкіна. Агейкін. Дуже-дуже гарна передача, але не доскочив. Не трогай, нет, нет. В окно! Аккуратно. Баштовый. Еще, Башка, поддержи. Хорош, уходи. Здорово, Башка. Нас тут трое. Агейкін, передача всередину, але там все ж таки воротар відіграє. Твіряков. Агейкін. Є зміна у колективу «Ево». Клепка, передача на Агейкіна. Можна знову віддавати зараз на клейку. Клепка заводить зараз Антон. Можна віддавати передачу. Баштовий, там на м'ячі. Знову не попадають вони ні по м'ячу, ні по ногах. Забивай! Завершення матчу 10 минут. Ну как? Хорош, хорош. Хорошо, давай. Супер разыграли. Сразу. Только забивай. Ой, да? Ну да, я ж здесь. Вот бери. Да? Почти. Давайте ниже. Лимона. Я контролировал. Справа больше. За спину? Да. Только шире, да. Движение, да. Давай. І Антон Клепка віддає наліво на партнера, і тут обігрують Соренина. Ну, треба захищатися 112-му, щоб не пропустити ще гол. Ще є час для того, щоб відіграти два м'ячі. Рядом.
передачу. А, і як же ж Олег Шосталь віддає передачу. Забиває. 22-й минуті матча. Прекрасно, Олег. Сергій Коробкін робить счет 6-5. Коробкін, красавчик, заміна. Коробкін забувається м'яч. Рахунок 6-5. Шосталь обіграє, може бути 6-6, віддає на Шосталі. Там після помилка. Тайм-аут бере колектив Ева. Время! Поймал! 20 секунд оно бежит. 20, алло, 5, 6, 7, 8. Где-то. Я на него и орал. Женя, секунд через там 6-7 нажмешь. Позже. Правильно, активнее, когда мяч переходит в зону центра. То есть мы их уже не пассируемся, а уже будет такое. Шайка! Он закрыл. Шайка! Я знаю. Подожди, не спеши, пускай. Не разводите игроков, убегай туда, убегай, убегай! Передача, можно передавать передачу, зараз буду гравать. Ево, атакувати вперед і буде все ж таки стандарт для 112-го. Пошла, один дома остається, все равно легкий уходи. Один дома. Чи буде там гол? Ні, не буде. Знову атакує колектив 112-го. Олексій косе з м'ячем. На Агейкіна віддає. Агейкін обігрує двох. Так, це порушення. Порушення правил зараз. Зі сторони 112-го Україна. Шосталь. Передача на Шиліна. Шилін. Шилін б'єй там Олексій Шевченко. Вже хотів. Краще б вже не чіпав цей м'яч, можливо, він би залетів там ближче до орі, до штанги, там замикав, але все ж таки якось він підбив цей м'яч. Левий, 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 один! Шилін, закидушка вперед, там Тверяков. Даня, Андрій Агейкін помиляється. Олег Шосталь. Ух, так як зараз може Шосталь пробити. Ще 5 хвилин грати. Ще можна забувати і забувати обом колективом, але більше це потрібно зараз 112-му телеканалу. Раз Антон Клєпка обіграє всередину свого опонента. 3-2, 3-3 атакують. Єкін можна направо переводити. Там стоїть Єгор Мічинський, можна бити в ближній кут. Ну, задумка непогана на самому ділі. Зараз передача вперед. Шосталь приймає м'яч.
Хочу обіграти, але все ж таки Олексій Косе там з м'ячем можна віддавати ще ширше. Мічинський. Є м'яч. 5 хвилин до завершення матчу. Я вже зрозумів по поведінці. Кутовий. Давай, давай, вратарю. Быстрее, быстрее, вот. Шили, мячу. Хорошо. Хорош, мячу. Наш, быстрее, заходим, заходим, пацаны. Вот, слышишь, мяч. Куда? Идите мяч, идите мяч. Подожди уже его, вратарь. Розіграє 112-й Шилін. А там шоста Шилін забиває шостий м'яч. Максим Шилін. 6-6 рахунок. Тайм-аут на вашем. Ви забили, нету тайм-аута, ребят. На вашем. Играйте, играйте сейчас. Тайм-аут, когда будет ваш мяч? Да. Как раз потихоньку правило. Та ви ж уже много лет, ребят. А Гейкін, Шостелем, боротьба, там порушення правил. Фол. Третій фол, 112 Україна. Він говорить, що не треба свистіти. Ще раз, говори. А? Двоє там, двоє, Олег. Не точно, а баштовий склепка. І тепер Мічинський вже там штовхається. Андрій Гейкін, можна віддавати. Можна віддавати було на Антона Клепку. Все ж таки, от зараз він віддає, можна прострілювати. І там просто титанічний захист стоїть зараз 112-го. Але все ж таки Ево давить на свого опонента. Зараз віддає на Мігора Мічинського. Мічинський б'є. Блокує удар захисники. Блокують удар захисники. М'яч у баштового. А і тепер тут дивіться, як біжуть зараз гравці колективу 112. Єдина проблема Ево, це те, що... вони не повертаються назад. Не хочуть біжати всі такі професіонали. Своєго попав, своєго. Лева нога! Хорошо. Пішла вже рубка у нас, м'ясорубка Тверяков. І буде котовий. Тайм-аут возьмем? На угловую, бери. Тайм-аут. Они не брали, дали? Нет, 112 не брали. Не. Тайм-аут для колективу 112. Україна. Рахунок цікавий, 6-6. І ще грати у нас менше 2 хвилин. Далі жати не поставив. Хорошо. Олег, ти там дорога. Я уходив, я ще володів. Не туди надо. Давайте переснимем. Причем именно хорошо именно. Поэтому я тебе чувствую, что 1 раз, 8 там. Давай, 10. Я выходи. Без привоза, без привоза. Вже розіграли у нас кутовий удар гравці 112-го. Буде знову кутовий. Антон Клепка пробиває. Все ж таки там...
як не забиває зараз Сева. Ну, друзі, це, знаєте, так на початку матчу вони не забили такі стопроцентні моменти, а зараз вже атака зворотня від Олега Шосталя на партнера і забиває сьомий. От мені ж. Хвилина до кінця і вже п'ятий польовий буде у нас Олексій Косе, я так розумію. Антон Клепка, передача Олексій Косе на Агейкін. Можна зрівнювати зараз. Баштовий б'є. Відкладений фол буде кутовий. Ну, залишається 20 секунд до кінця. І знаєте, так, коли забувають колективу Ево, то не поспішають якось розігрувати цей м'яч, щоб хоча б зрівняти. І так емоціонально просто не готові. І тащить зараз воротар колективу 112. 7-6, друзі. 7-6. Це перша перемога колективу 112 Україна. І, чесно кажучи, я не знаю, як так вийшло, що Ево програли. Вони мали вигравати цей матч. Макса дубль, победа. Друзья, у нас Максим Шилин. Друзі, у нас у кадрі Максим Шилін, я вітаю. Максиме, ну як тобі взагалі гра вашого колективу сьогодні? Ви виграли, це перша перемога колективу. Що вам, друг, що вам допомогло? Так, у вас три очки вже було. Що вам допомогло сьогоднішньому матчі саме? Сьогодні, як ви бачите, що в нас було дуже багато людей, ми могли мінятися, і команда суперника, не те, щоб вони були слабші за нас, але фізично вони в другому таймі підсіли, тому, в принципі, з рахунок цього, я вважаю, ми здобули перемогу. За рахунок змін і такої активності на полі, так? У нас було більше сил просто, і ви ж бачите, останні голи, які забивалися, це все було на контратаках, люди просто не поверталися назад. Кого можете виділити, окрім себе? Олега Шосталя, як завжди, він дуже добре відіграв, а також, нашого воротаря, який став у другому таймі, Миколая, він теж дуже добре зіграв сьогодні. Якщо ну, ми знали, що він так грає, він би стояв з самого початку. Ну, друга перемога, скажіть, пити будете сьогодні чи ні? Звичайно. Сік. Сік і не тільки. Добре, як вам суперник взагалі? Саме, ну, ви спротив отримали гідний? Або ні? Спротив був гідний, але для нас було важливо психологічно сьогодні перемогти, тому що, як ви пам'ятаєте, перед цим рахунки були не дуже пристойні. Ось, і я думаю, що ця перемога на друге коло нам додасть впевненості, і ми будемо набирати ті залікові бали, які не добрали в першому колі. Ось, наприклад, як в минулому матчі. Ну, ми можемо грати, ми не будемо, звичайно, в лідерах, але ми можемо бути всередині таблиці, і я вважаю, це наше завдання. Ну, дивіться, тепер ви вже не останні, я вас цим вітаю, в турнірній таблиці. Вже не останні з кінця, не перші з кінця, можна так сказати. Я бажаю вам здоров'я, вашим гравцям, і бажаю перемог подальшому. Дякую. Всього найкраще. Зараз перерывчик, можеш спускатися. Антон, а ти не хочеш?